Всім привіт! Вас вітає Бердичівський міський ліцей номер 15. Ми одна з 26 українських шкіл, яка бере участь у впровадженні пілотного проєкту «Соціально-емоційне та етичне навчання». Соціально-емоційні компетентності зараз дуже на часі, і вони є саме у сучасній моделі випускника майбутнього. А наш ліцей завжди йде в ногу з часом. У ліцеї 2 роки впроваджується пілотний проєкт. Сформування учнів м'яких навичок шляхом соціально-емоційного та етичного навчання. Все починалося з ознайомчих нарад та навчальних семінарів для педагогів ліцею. До впровадження проєкту у ліцеї залучений 21 педагог. Уроки з формуванням яких навичок проводилися у 15 класах. В деяких класах були факультативні заняття. Та наразі заняття СЕН проводяться у формі виховних годин. Кожен вчитель, який працює в команді СЕН у ліцеї, використовує цікаві та корисні практики у різних класах на своїх уроках. Ми ділилися досвідом впровадження проєкту у нашому навчальному закладі із психологами інших шкіл міста Бердичева. Для нас участь у цьому проєкті як новий поштовх для розвитку та вдосконалення освітнього процесу у ліцеї. Мене звати Валентина Михайлівна. Я вчитель початкових класів. У моєму класі впроваджувався пілотний проєкт «СЕН». За цей час я помітила, що діти стали більш відвертими, дружніми, зникли конфлікти, які мали місце раніше. Вони навчилися взаємодіяти між собою, поважати один одного, співпереживати, керувати своїми емоціями. Ті діти, які під час контрольних робіт були занадто схвильованими, стали спокійнішими, впевненішими, знизився рівень їх стресу. Це позитивно вплинуло на їхнє навчання. Я вчитель початкових класів Піку Людмила Васильовна. Мій клас працював у проєкті по виробленню м'яких навичок. Що я хочу сказати? Клас у мене досить гарний був. Проблемних, якби таких питань не було, але життя є життя. Звичайно, протягом нашого навчання з деякими дітками сталися такі неприємні речі. Один став свідком насилля у своїй сім'ї, інший пережив дуже велику втрату, втрату близької людини. І, звичайно, такі життєві негаразди дещо вплинули на діток. Вони замкнулися, хтось став агресивним. І ось саме оцей наш проєкт, в якому ми брали участь. Наші заняття допомогли діткам, перш за все, стабілізувати свій стан, зрозуміти свої емоції. І в цілому наш весь клас зрозумів цих дітей і вже по-іншому ставився і до зміни настрою цих дітей, і зумів їх заспокоїти. Тому я вважаю, що заняття, які проходили у нас, по виробам яких навичок, дали дуже гарний результат. Ір, а як ти думаєш, що таке м'які навички? Ну, це в першу чергу людяність, добро, співпереживання, співчуття по відношенню до людей. Добре, дякую, молодець. А чим вони важливі для людей? Ну, я б сказала, що вони регулюють людські відносини в суспільстві. І я вважаю, потрібно жити за правилом, стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Супер. А чим тобі запам'яталися наші уроки СЕН? Найбільше мені запам'яталось, як ми відігрували сценку подолання стресу. Ага, дякую. На що спрямований цей проєкт? Перше все на створення безпечного освітнього середовища, на зниження конфліктів та булінгу, на згуртування шкільних колективів, на вміння учнями керувати своїми емоціями, долати стресові ситуації, вміння критично мислити, ну і на розвиток емоційного інтелекту. У своїй роботі ми залучали також і батьків. Ми для початку їх знайомили із листом для батьківства, проводили батьківські збори, на яких пояснювали батькам їхню саме роль у впровадженні цього проєкту та у виробленні в учнів м'яких навичок і для чого це корисно взагалі дітям. Ну і аналізуючи наш пройдений шлях, ми можемо сказати, що були позитивні зміни, які ми помітили. Ми помітили, що діти стали більш відкритими, активними, стали більше участі брати у громадській діяльності школи. Класні колективи більш згуртувалися, знизились конфлікти. Також ми помітили відсутність булінгу у тих класах, де впроваджувався цей проєкт.
Ну і діти стали все ж таки стресостійкішими і змогли навчитися керувати своїми емоціями дечому та вміння виражати їх, що зараз також дуже важливо. Ну і, звичайно, ми стикалися із труднощами певними, тому що карантинні обмеження внесли свої корективи у нашу роботу. У деяких класах ми планували уроки СЕН провести трошки раніше, ніж нам вдалося. Ну і були такі класи, де діти емоційно холодно реагували саме на ці уроки. Ну і ми зрозуміли просто, що потрібно туди більш ходити частіше і все ж таки налагодити якусь взаємодію з цими дітьми. Я думаю, нам вдалося, і ці діти все ж таки зрозуміли, для чого були ці уроки, і що їм воно все-таки знадобиться і буде корисним. Ну і ми надіємось надалі на позитивні зміни у нашій роботі. Ну і бажаємо всім успіхів та здоров'я.